Росія може спробувати помститись Україні за наступ на Курську область, ударивши по адміністративних будівлях у Києві. Про це з посиланням на анонімне джерело в українському міністерстві оборони написала британська газета «Таймс». Західні ЗМІ аналізують перебіг операції, що триває вже тиждень, як і коментують в європейських столицях. Дізнаємось далі від кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко. Ні в Європі, ні в Сполучених Штатах не чути засудження дій України, чий президент на вихідних уперше визнав – війна просувається на територію Росії. Наприклад, глава МЗС Литви, яка традиційно виступає за відсутність кордонів у підтримці України, у коментарі політико сказав – будь-який її крок – це крок до захисту Європи. А ескалація, якої прагнуть уникати партнери України, на думку Ландсбергіса, можлива, якщо навпаки недостатньо допомагати Києву. Нічого не говорять поки що про ескалацію у звичайній обережній Німеччині. Голова оборонного комітету у Бундестазі вважає, український наступ у Курській області проходить краще, ніж варто було очікувати. І через нього, стверджує Маркус Фабер, Росія відводить значну кількість сил зі сходу України. І для партнерів вважає це привід збільшити допомогу. Це послаблює напруженість на цій ділянці фронту. Привід говорити про більшу кількість «Леопард-2». У тому ж зверненні, де Зеленський підтвердив операцію у Курській області, він заявив, що Росія влаштувала пожежу на Запорізькій атомній електростанції. Об'єкт розташований на непідконтрольних Києву територіях. Росія відповіла звинуваченнями України в обстрілі. Пожежа припинилася. МАГАТЕ заявило, що повідомлень про її вплив на ядерну безпеку немає. Естонський топ-дипломат заявив, що загроза аварії на ЗАЕС – це сувора реальність, доки контроль над нею не відновить Україна. А австрійський канцлер на цьому тлі закликав до деескалації та переговорів. У Китаї, який на Заході постійно закликають вплинути на Росію, щоб вона зупинила війну, уважно стежать за ситуацією в Курській області. У МЗС КНР закликали сторони до деескалації конфлікту і наголосили, що зона бойових дій не повинна розширюватися. Видання АФП з посиланням на джерела в українському уряді пише, що мета наступу – розтягнути сили противника, послабити його і дестабілізувати ситуацію в Росії. Але результат операції у довгостроковій перспективі багатьом зараз незрозумілий. Росія, йдеться у численних публікаціях західних ЗМІ, забирає свої війська з інших ділянок фронту не так швидко, як хотілося б українському командуванню. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН – 1+1.